Минулого тижня ми повідомляли про бажання Люпіти Ньонго зіграти у комедії. Актриса заявляла, настільки хоче спробувати себе у цьому жанрі, що готова працювати над образом 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Однак фільммейкери поки мовчать, принаймні у ЗМІ інформації з цього приводу не було. І ось іще один любитель творчих експериментів заявив про намір повернутись до комедійного жанру. Подробиці у наступному сюжеті. Останні кілька років фільмографія Меттью МакКонахі поповнюється переважно серйозними проєктами. Пригадаємо деякі з них. У 2012-му на Каннському кінофестивалі відбулась прем'єра драми «Мат». 14-річний Еліс живе з батьками на березі Міссісіпі, допомагає батьку ловити і продавати рибу, а у вільний час досліджує із другом узбережжя. Одного дня хлопці знаходять човен і загоряються бажанням зробити його своїм секретним притулком. Однак один мешканець човна вже є – загадковий Мад. Він стверджує, що скоїв злочин і ховається від погоні. Аби врятуватись, Маду потрібно полагодити човен, і діти вирішують допомогти новому знайомому. Широкий загал мав змогу дізнатись, що з цього вийшло у 2013-му. Того ж року вийшла знакова робота для МакКонахі «Даласький клуб покупців». Це історія Рона, який дізнається, що хворий на снід. Згідно з прогнозами, у нього залишився один місяць. Але герой не здається. Він починає приймати нетрадиційні ліки і створює систему постачання іншим хворим. Аби переконливо виглядати у ролі хворого на снід чоловіка, Меттью зважився на серйозні експерименти. Він дуже схуднув. Старання не минули дарма. На додачу до схвальних відгуків критиків, актор удостоївся Оскара за кращу чоловічу роль. У 2014-му виходить блокбастер за участю зірки, який також не лишили поза увагою члени Американської академії кіномистецтва – «Інтерстеллар». 5 номінацій на Оскар, але тільки одна перемога у категорії «Кращі візуальні ефекти». Фільм розповідає про подорож групи дослідників, які використовують нововиявлений просторово-часовий тунель для підкорення величезних відстаней у космосі. Як бачимо, проекти в актора серйозні. Серед майбутніх стрічок також немає комедій, а МакКонахі, виявляється, дуже кортить повернутися до цього жанру. Бажання озвучено. І поки Меттью чекає на пропозиції від режисерів, пригадаємо кілька його комедійних фільмів. У 2008-му вийшла картина «Золото дурнів», в якій також знялась Кейт Хадсон. Бен – серфер і мисливець за скарбами, схиблений на ідеї відшукати легендарне королівське придане 1715 року. Відчайдушні пошуки кладу втопили все, що було цінним для героя, але раптом доля шле йому головну підказку про місцезнаходження скарбу. І наостанок пригадаємо комедію «Кохання та інші неприємності». Герою вже за 30, а він усе ще живе з батьками. Коли він нарешті знайомиться із дівчиною своєї мрії, починає підозрювати, що її підсунули батьки, котрі дуже хочуть позбутися від компанії надокучливого синочка.